попередньому епізоді «По Калабанях» ми приїхали в Чернігів, аби відшукати втрачене натхнення. Побачили, де жив класик української літератури Михайло Коцюбинський. А от Тімурчик все ніяк не міг зібрати думки докупи і просто втикав вдома. Ми вже побували в будинку, де мешкав Михайло Коцюбинський з родини, а зараз спробуємо прогулятися до його робочого місця. А ти хоч приблизно знаєш там адресу? Мене зорієнтували, треба дістатися до педуніверситету. Звісно, в пошуках вишу ми вирішили ближче познайомитися з Черніговим, тому не витрачали час задарма. Розумієте, 11 ранку, а Сережа вже задивляється на коктейлі. Взагалі, Чернігів здався нам містом цілком затишним, невисоким, подекуди наївним, місцями трохи міщанським. Особливо це помітно у приватному секторі. Влучне поєднання класицизму і бикоко. Але насправді в Чернігові є що подивитися. Наприклад, одразу поруч із відомою нам Болденою горою Троїцько-Ільдінський монастир. Його ще називають Києво-Печерською лаврою в мініатюрі. Вхід на дзвіницю і підйом наверх коштує для дорослих 2 гривні, для дитини 1 гривня. Не те, що мені шкода 2 гривні, але я посилю. Що ж, підемо, подивимося. Так, оп. А зараз уявіть, Сережа почне Jingle Bells на дзвонах награвати. Ну, настрій новорічний, і тут клема впаде і... Ну от, можу вам сказати, що я здолав дзвіницю. Ось такий вид. Він чудово відкривається тут. Ну, підемо вниз, бо Андрюша вже, мабуть, трошки засумував. Я, постарішую, поки він вийде. Дзвон не чув? Ні. Правильно, бо не можна. Пішли. Я не знаю, як у Михайла Коцюбинського, у нас одразу виникли якісь труднощі з тим, що як знайти його робоче місце. За цими всіма теревенями ми дісталися центральної площі міста, яка називається Красна. Але не червона, а від давнього слова красна, тобто красива. Коцюбинський часто нарікав на нудну, виснажливу роботу чиновника-статистика. Это ваш отчет? Да. Статистика – это наука, она не терпит приблизительности. Але саме в приміщенні Статбюро розпочався і тривав кілька років єдиний відомий його роман з Олександрою Аплаксіною. Служебний роман. Ага. Так, ти стаєш мені на дорозі і вважаєш, що маєш на мене право. Ти скрізь. Се ти одягла землю в камінь і залізо. Се ти через вікна будинків, тисячі чорних ротів, вічно дихаєш смородом. Ти бичуєш святу тишу землі з креготом фабрик, громом коліс, брудниш повітря пилом та димом, ревеш від болю, з радості, злості, як звірина. І от ми знову в центрі Чернігова. Ми аж самі не повірили, коли побачили цю книгарню. Прям бінго. Всередині, окрім власних книжок, облаштовано експозицію, присвячену визначним подіям в історії України. Визвольні змагання початку ХХ століття, помаранчева революція, період Революції Гідності та війна на Сході. Слухайте, це от той випадок. Ми в цій книгарні, яка називається «Інтермеццо», провели десь хвилин 20 і нічого не купили, але це було реально така суперпознавательна. Словом, рекомендуємо тим, хто приїде в Чернігів. Підвищуємо ставки. Поки ми тут у Чернігові шукаємо місце, де працював Михайло Ломоносов, що ж таке, Коцюбинський, Статбюро, яке знаходиться в районі педагогічного університету, ми вирішили пограти в гру, і це, я сподіваюся, стане традиційною рубрикою. Гра називається «Веселі карамелі». Суть гри полягає в тому, що станеться раніше. Чи ми знайдемо місце, де працював Михайло Коцюбинський, чи ми перетворимося на веселі карамелі. А щоб було цікавіше і був якийсь стимул, власне, що нас може перетворити на веселі карамелі, це коньяк. Наша гра щойно розпочалася, як ми одразу зрозуміли. Світловий день невпинно добігав кінця. Нам треба було прискорюватися. І одразу ми натрапили на чергову чернігівську пам'ятку. Раджу вам всім підписуватися на наші канали на Ютубі і на нашу сторінку у Фейсбуку.
Чи може Чернігів надихнути на творчість? Після того, як я прочитав новелу «Інтермеццо», мені дуже багато чого стало зрозуміло, оскільки його образність і втеча від залізного там міста і всіх тих людей, які його на нього давлять, мені здається, що воно пов'язане із тим, що він тікав від уваги навколишнього середовища до його особистого життя. Йому треба було просто, як то кажуть, поїхати і пробздеться, розумієш? Тим часом я ніяк не міг збагнути, звідки в мене в голові виникають ці дивні слова. Ешкере, що це взагалі? Так, зібралися. Де я міг їх чути чи читати? Тю, так це ж інтермеццо Коцюбинського. Тепер ясно. Пацаки, де ж ви? Біжу, лечу, їду до вас. Ми вже перейшли на інший бік річки. Подолали річку і Подолали алкаша на ровері. Точніше, мізансцена розгортається таким чином. Ми переходимо місток, і значить, на колінах сидить чувак, і поруч з ним велосипед типу Україна. Чувак сидить і так дивиться на цей велик. І ми підходимо, типу, чоловіче, що може допомогти? Він щось клює. Рибач. Давай, рибач. Клює хоч? Ага. Чувак просто взагалі, я йому кажу, що ж ти на велик сів, ти подивись на себе. Я не впевнений, чи бачите ви, бо я нічого насправді не бачу, але будемо сподіватися, що хоча б силует. У грі веселі карамелі перемагає матінка природа. Тому що світловий день у цих широтах 15 листопада, І це нормально. і це нормально, о 16:30 стає не світловим, а вечором, коротше. І ми наче і встигли. І на веселі карамелі принаймні поки що не перетворилися, але А більше того, знайшли те, що шукали, оскільки ми знайшли будівлю колишнього статистичного бюро, в якому працював Михайло Коцюбинський. Більше того, я вам скажу, в цій будівлі працював не тільки він, а й інший класик української літератури Павло Тичина. Пам! отже, ми вдячні педагогічному університету міста Чернігова імені Тараса Шевченка за те, що ми змогли, нам треба було зайти в університет, і ми зайшли. Людоньки. Ми нарешті опинилися в закладі, на який задивлявся ще об 11:30 Сережа. Прям відчували, що ми сюди повернемось. І ми повернулися. Словом, от така от історія.